Видання напилюваних покриттів варто довірити компанії Titan Applicators. Як і Rhino, вона є одним із лідерів свого сегмента і розробила заміну для покрівельних ПВХ-мембран. Замість них буде піна, і це вкрай вигідний варіант, оскільки вже при товщині 2,5 см коефіцієнт опору теплопередачі досягає 7. Для порівняння, у цегляної стіни з утеплювачем цей коефіцієнт приблизно дорівнює 2,5. Крім того, піна не просідає, пригнічує ріст цвілі і грибка, а також перешкоджає проникненню комах. Додаткові бонуси – відсутність протягів і менше шуму. Тож піна актуальна як для приватної, так і для комерційної нерухомості. Ставки, тунелі, сміттєві полігони. Мати Band Fix використовуються у найрізноманітніших проєктах і чудово справляються з ізоляцією не тільки від води, але й від газів та випаровувань. І все це завдяки багатошаровій структурі. Кожен мат складається з кількох шарів геотекстилю, а між ними знаходиться бентонітовий порошок, тобто висушена і тонко змелена глина. З'єднує цей бутерброд голкопробивним методом, а покращена міцність на сув – заслуга технології Thermolock. На відео будівельники працюють з Band Fix у рамках британського проєкту з перетворення звалища на парк, а також зміцнюють німецьку греблю, користуючись тим, що з матами комфортно працювати навіть під водою. Система Parfenon створена для зберігання дощової води. Вона може і не така велична, як давньогрецький храм, зате вражає об'ємом. Типові рішення дозволяють замовнику зібрати Parfenon, що вміщує до 8 мільйонів літрів. І навіть за таких масштабів будівельники можуть впоратися з установкою за один день. Вранці компоненти прибувають на майданчик, а до вечора готову систему вже засипають землею. Міцність теж вражає. Якщо Parfenon розміщується під дорогою, по ній можна сміливо пускати 4-осні вантажівки. Крім того, замовник може додавати до системи фільтри і промивні трубопроводи. А робітникам, напевно, буде приємно вписати в резюме фразу «Будував Parfenon». У складних проєктах з гіпсокартоновими стелями не обійтися без кобри. Ці гнучкі профілі вже запатентовані і, за словами розробників, є інновацією та навіть революцією. Адже працювати з ними настільки просто, що впорається і один майстер. Йому досить вручну надати профілю необхідні вигини, і кобра їх запам'ятає, дозволяючи не мучитися із фіксуючими інструментами або вставками. Арки, куполи і подібні форми більше не завдадуть клопоту. Типова довжина одного профілю – 3 метри. По ширині представлені 5 варіантів – від 3 до 10 см. А надійний запас міцності кобри досягається завдяки оцинкованій сталі товщиною 0,6 мм. Ці акустичні панелі знижують рівень шуму в приміщенні на 50%. Поки на екрані демонструють інструменти, необхідні для їх монтажу, давайте пройдемося по іншим характеристикам. Розмір типової панелі 240 на 60 на 2 см. З точки зору матеріалів перед нами неткане полотно із поліестеру, МДФ і шпон, наприклад, дубового або березового. Тому продавці радять регулярно обробляти покупку маслом. Логічно, що панелі досить легко різати прямо на будівельному майданчику, тож вимикачі та розетки не стануть перешкодою, а для монтажу рекомендовані гвинти із плоскою головкою – по 15 штук на кожну панель. Будівництво закінчено, і в додаток до чергової будівлі воно залишило гору відходів. Це проблема планети. Мова йде про сотні мільйонів тонн будівельного сміття на рік. А деякі фахівці вважають, що сучасні будівельні процеси – один із найбільш забруднюючих видів людської діяльності. Тому команди по всьому світу думають, як це змінити. Давайте подивимося на один із проєктів за участю студентів Тюрінського університету прикладних наук. Ідея в тому, щоб друкувати опалубку на 3D-принтері, використовуючи землю, а замість класичного бетону – склад без цементу.
Pebble Walk – це чудовий спосіб освіжити зношену дорогу, парковку або стоянку. Килимки заввишки 24 мм стануть основою для гальки, щебеню, гранітної крихти та інших насипних матеріалів. Дозволять відмовитися від асфальту, бруківки та бетону. А за бажанням – ще й від найму робітників. Адже монтаж Pebble Walk настільки елементарний, що під силу і саморобникам. Кінцеве покриття добре пропускає воду, вона піде в землю і жодних калюж. У випадку з галькою рекомендується фракція 8-14 мм. Красиво, акуратно та досить екологічно. Недарма килимки зроблені із переробленого пластику. Від нафтопереробного заводу ExxonMobil до Капітолія Сполучених Штатів. Так, робопідйомники LiftBot зібрали вражаюче портфоліо. І це зрозуміло, адже в стандартній комплектації один такий красень монтується менш ніж за півгодини і піднімає вантажі зі швидкістю 42 метри за хвилину. Тепер будівельники протягом 8-годинної зміни без проблем піднімуть наверх вантаж загальною вагою 6 тонн. Запас висоти підйому – 50 метрів. За потреби він збільшується. LiftBot живиться від електрики і повного акумулятора вистачає на 10 годин. А для зарядки достатньо побутової розетки на 110 або 220 вольт. У підсумку підйомник робить будівництво безпечнішими, економить до 44% витрат на робочу силу і готовий до встановлення на будівельний майданчик. Balfrog Track 2 – більш тривіальна, але не менш корисна розробка. З її допомогою будівельники вирівнюють бетон. Між краями залитої ділянки протягується трос, і Balfrog Track 2 рухається туди-сюди, створюючи гладку поверхню шириною від 1,2 до 3 метрів. Живлення забезпечується батареєю, повного заряду якої вистачить на 1115 квадратних метрів. Коли вона майже розрядиться, спалахне індикатор і пролунає звуковий сигнал. Шукати трос не доведеться, адже в комплекті йде одразу два троси довжиною по 30 метрів кожен. Для роботи з Balfrog Track 2 потрібно виділити команду із двох людей, а для купівлі – близько 3,5 тисяч доларів.